Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Думали, закон про податки – це кінець? Ні, проголосували за закон. Якщо влада захоче, може забрати землю з приватної власності будь-кого, на оборонні потреби податки будуть збільшувати далі з 25-го року. Телеграм-канал автора «Думаючи українець» говорить про ситуацію наступним. Добрий день, панове. Мене часто під моїми відео, під дописами на Фейсбук. До речі, підписуйтесь на мій Фейсбук. Ссылка на аккаунт буде в першому коментарі. Так от, запитують. Ти такий розумний, все ниєш, все критикуєш. А чого ж ти нічого не пропонуєш? Я завжди відповідаю на такі коментарі. Що я пропоную? Я пропоную вам рятувати себе і дітей. Яким чином ви будете це робити? Це вже ваша справа. Бо в цій державі немає майбутнього. Бо в цій державі про майбутнє не думають. І зараз я вам доведу однією новиною. Пам'ятаєте, панове, як декілька місяців тому був нелюдський обстріл в лікарні Ахмадит. Військовий злочин орків. Пам'ятаєте, скільки пафосу було? Скільки ми били себе в груди, що ми потужно помстимося. Ми потужно все відбудуємо. Одразу ж знайшлися мразі, які вирішили на цьому заробити. Зібрали з людей кошти, сотні мільйонів. І що? А нічого, панове. Нещодавно з'явилась новина, що ремонт лікарні Ахмадит заморожено. І на це, увага, виділили 11 мільйонів. На заморозку реконструкції 11 мільйонів. А інші кошти невідомо де і невідомо хто їми розпоряджається. Сміх скрізь сльози. І суспільство дивиться на все це, і суспільство насрати. Влада дивиться на це і нічого не робить. В будь-якій іншій нормальній, адекватній країні, якби таке виявилось, вже відірвали яйця тим, хто це витворяє. Бо це діти. Це хворі діти. Де ваша мораль, блюдки? І потім люди запитують у мене, що робити. А що тут зробиш в такій державі, де так поводяться з дітьми? А діти – це наше майбутнє. Це те, що буде в цій державі через декілька десятків років. І з ними ось так ось поводяться. А потім дивуються, що народжуваність падає. Ми маємо критичну цифру народжуваності. Та ось чому, панове. Тому що влада і держава поводиться отак от з дітьми, з майбутнім. І коли вам будуть пафосно розповідати про нашу зламність, згадайте цю новину, щоб не було у вас пафосних ілюзій щодо свого майбутнього в цій країні. Подумайте про це. До побачення. Мережі пишуть, патова ситуація – це ситуація, з якої немає виходу. У мене є просте пояснення, яка ситуація є патова, вона звучить так, дайте йому ще один термін. Спочатку було, дайте йому ще 100 днів, і він не навчився. Потім дайте йому ще рік, він навчиться. Дайте йому 2-3 роки, він точно освоїться. Ще один термін буде для України патом. Це вже буде все. Це повна абсолютна безвихідність і катастрофа, коли країна припинить своє існування або формально, або як Білорусь неформально. Такий варіант можливий, якщо дати йому ще один термін. Тоді доля Афганістану чи Сомалі може виявитись для українців чимось дуже реалістичним. Недарма казав Коломойський, що в Венесуелі теж люди живуть. Дуже цього не хочеться. Україні і зараз не дуже то живеться, але може бути гірше. Насправді пату ще немає. Пат може бути після другого терміну. Те, що є зараз, мені більш нагадує Цуцванг. Зеленський зумів загнати країну в ситуацію, коли ми маємо робити певні кроки. Кожен наш наступний крок у кожній ситуації, яку він ставить Україну, виявляється, погіршує наше становище. Знявши Залужного, натворивши перед тим певних обставин, Зеленський зумів створити, скажімо, в Авдіївці ситуацію, коли в нас не було добрих варіантів. Варіант був відстоювати далі Авдіївку, вбивши самогубство. Варіант виходити звідти теж саме самогубство. Варіант здати Донецьку область катастрофу. Варіант за неї боротись катастрофа, але боротись треба. В цьому випадку я маю однозначну відповідь. Треба боротись, але він довів ситуацію до того, що будь-який з цих варіантів є згубним. Він створив додатковий Цуцванг, завівши війська в Курську область. Продовжувати там стояти, значить втрачати дуже сильно. Які нас втрати по людях, не знаю, це дуже засекречено, але вперше маємо великі втрати по техніці. Це виявили Financial Times, писали інші. Вперше кратно в рази Україна почала втрачати більше техніки, ніж Росія. Завжди ми в рази кратно знищували більше російської техніки, ніж вони нашої. Був період, коли можна було виходити звідти. Був період, коли можна було виходити з Курської області. Я про це писав 3 дні тому. Відео записував 15 вересня. Можна було вийти з високопіднятою головою, гонорово вийти, сказати, ми все своє виконали, прибрехати щось і вийти. Буквально наступного дня вже можна було вийти, але опустивши голову, а вже через день у нас виникли проблеми. Зараз, судячи з усього, наші збираються там чіплятись, погіршувати ситуацію. А росіяни на Донбасі потроху розширюють плацдарм. Вони дуже мудро там
наступають, а що наші роблять в Курській області, я просто не розумію, що означає це стояння на цих найпустинніших, найнепотрібніших, найнікчемніших в усій Російській Федерації територіях. Менш потрібних територій, ніж ті пустки, просто не існує. І оце називається Цуцван. Зеленський завів Україну в ситуацію, коли немає хороших варіантів, що він умисно це робить. Знаєте, він занадто тупий, його оточення теж занадто тупе для цього. А наші військові, сирські чи будь-хто інший, вони не будуть гратись в такі ігри. Думаю, що це московські ігри загнати Україну в Цуцван руками Зеленського. В нас є можливість тримати фронт, але моменти, коли в нас були перемоги, в такий спосіб закінчилися. Тому пату нема. Щоб був пат, дайте йому ще один термін. А Цуцван у нас є. На превеликий жаль, вже діє. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.